Грудень багатий на професійні свята тих людей, які пов'язали своє життя і професійну діяльність із юриспруденцією. В грудні відзначали своє професійне свято прокурори, представники служби виконавчої, і в грудні так само своє професійне свято відзначають адвокати. Про перспективи розвитку адвокатури в нашій країні, в області, зокрема, з чим зіштовхуються адвокати у своїй професійній діяльності і яким чином допомагають або ж ускладнюють життя адвокатам-законотворці. Про це все сьогодні говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Працюємо, як завжди, для вас в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. А я представляю наших нинішніх гостей. Знайомтеся, Валерій Габорович Терлич, адвокат, член Ради адвокатів Хмельницької області, заслужений юрист України, голова Хмельницького обласного відділення Спілки адвокатів України. Поруч з ним Оксана Антонівна Барилюк, секретар Ради адвокатів Хмельницької області, голова Комітету захисту прав адвокатів та гарантій адвокатської діяльності при Раді адвокатів Хмельницької області, а також Андрій Петрович Місяць, адвокат, член Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, член Науково-консультативної ради при Національній асоціації адвокатів, кандидат юридичних наук, голова громадської організації «Подільська правова ліга», член правління Української гельсінської спілки, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Адвокатська контора», місяці партнери. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, хотіла все-таки розпочати з того, як нині працюється адвокатам на Хмельниччині. Чи маємо отой професійний кістяк фахівців, які, скажімо, за будь-яких умов не допустять, аби їхні колеги здійснювали свою роботу неякісно? Ну, адвокатура, як класичний юридичний інститут, вона відома ще з античних часів. Більше того, сильна незалежна адвокатура, вона завжди була ознакою зрілості суспільства. Але, на жаль, в адвокатурі відображаються всі ці процеси, які ми маємо і в суспільстві. Всі ці негаразди, всі ці реформи і так далі, і тому подібне. Тому, говорячи про адвокатуру, що ми її можемо якось відокремити від суспільства, чи її лишити осторонь цих процесів, звичайно, що ми не можемо. Але можу одне сказати, що і в нашій області, і в Україні, звичайно, що є дійсно фахові адвокати, які здатні захистити інтереси клієнта, здатні належним чином надати правову допомогу. І наша область в цьому є, звичайно, що не виключена. В нас працює адвокатське самоврядування, і воно, власне, слідкує за тим, аби фаховість адвоката була завжди і в усьому. Яким чином здійснюється оцей процес? Ну, по-перше, органом адвокатського самоврядування в нашому регіоні є Рада адвокатів Хмельницької області. Серед інших обов'язків і функцій Ради адвокатів як органу адвокатського самоврядування є підвищення, забезпечення підвищення кваліфікації адвокатів. Виконуючи цю функцію, Рада адвокатів самостійно, за сприянням і Хмельницького університету управління і права, за сприяння Національної асоціації адвокатів України, інших органів адвокатського самоврядування та інших рад регіонів, проводить для адвокатів семінари, тренінги, інші заходи з підвищення кваліфікації. Окрім того, згідно з вимогами закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, кожен адвокат повинен зобов'язаний підвищувати свою кваліфікацію і раз в рік здавати до Ради адвокатів звіт про те, чи він набрав необхідну кількість балів з підвищення кваліфікації, тобто чи він прийняв участь у відповідних заходах, які організовані, саме з метою підвищення кваліфікації. Таким чином Рада і забезпечує реалізацію цього обов'язку з підвищення кваліфікації і контролює виконання його у відповідності до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній момент, чи задоволені ви тим станом в державі, і чи дає він можливість в повній мірі здійснювати свою діяльність, бути, без, скажімо, впевненим у своїй безпеці, у безпеці своїх рідних? Чи
ті процеси, які відбуваються нині, зокрема, часто трапляється так, що адвоката ототожнюють із тією людиною, якого він захищає. Чи це недостатня культура, чи загалом свідчення того, що в цій системі треба щось змінювати? Я дозволю собі сказати, що на сьогоднішній день президент України вніс законопроект про адвокатуру. І от та фраза, яку ви сказали, що клієнта, чи, вірніше, адвоката ототожнюють з клієнтом, про це навіть написано в цьому законопроєкті, де забороняється ототожнювати адвоката з його клієнтом, і всі дії, і всі висловлювання, які адвокат робить стосовно справи, яку він веде, це не його позиція, це, по суті, позиція клієнта, озвучена адвокатом. Зрозуміло, що адвокат повинен мати певні гарантії, і ці гарантії також прописані в законі. Друге питання, що ці гарантії навіть на європейському рівні, на найкращих зразках європейських досягнень в сфері адвокатури, дуже важко реалізовуються на Україні. Тому що все-таки наш менталітет зводиться до того, що ніхто не думає про роботу адвоката, доки з нею не стикнеться. І ті ж самі можновладці і депутати Верховної Ради, поки самі не починають користуватися допомогою адвоката в кримінальних справах, не розуміють, для чого потрібна адвокатура і що, яку саму функцію вона виконує. Мені невідомі випадки, щоб позиція адвоката якимось чином впливала на його родину, на сім'ю, на безпеку. Все, мабуть, залежить від толерантності адвоката, від його поведінки, від його ставлення до своєї роботи. Не тільки хтось не повинен тебе ототожнювати з клієнтом, але й ти сам повинен займати досить нейтральну позицію по відношенню до інших осіб і не висловлювати, не приходити на особистості. Якщо ти надаєш професійну допомогу, то сконцентруйся на цій допомозі і веди себе як фахівець. Я думаю, що це дозволить уникнути тих проблем, про які ви говорите. Більше того, я скажу, що адвокат завжди в справі пов'язаний позицією клієнта. Що адвокат надає, він праву допомогу, роз'яснює праві перспективи справ. Але завжди адвокат, він пов'язаний цією позицією. І якщо позиції клієнта і адвоката розходяться, то в такому випадку є питання, чи може такий адвокат приймати участь в справі. В нас на сьогоднішній день зміни до Конституції України в частині правосуддя внесені, які включають в себе запровадження монополії адвокатів на представництво в суді. Скептики стверджують, що такі зміни звужують зміст та обсяги існуючих прав, які записані в Конституції. Як ви ставитесь до таких скептичних суджень? По-перше, давайте ми говоримо про те, що це не тільки є в Україні, що це ми не винайшли велосипед. Такий велосипед вже давно є. В тій самій Угорщині, де є обов'язковість і по цивільних справах, є в інших країнах. Тому і така позиція законодавця, не значить, що це треба було робити на конституційному рівні, але це є. Вона, звичайно, що є виправданою, оскільки адвокатура є певним інститутом суспільства. І є певні інструменти підвищення кваліфікації адвоката, є певні інструменти, я б не сказав би, контролю, але допомоги діяльності адвоката. І тому адвокат, на мою думку, в певних справах, він більш пов'язаний і етичними нормами, тому що є ці самі правила адвокатської етики. Тому, звичайно, що така позиція, вона є виправданою. Але необхідно зазначити, що це не у всіх справах. Є ряд справ, де участь адвоката зовсім не обов'язково. Але в тому випадку, якщо предметом, в тому числі цивільної справи, є значне майно, є житло, то звичайно, що треба, щоб така допомога була фаховою, і звичайно, що треба, щоб таку допомогу було надано відповідно до закону. На сьогодні, власне, оновлений закон про адвокатуру і адвокатську діяльність набув чинності в 2012 році. Нині знову говоримо про необхідні змін. В чому їх вбачають самі адвокати, професійні об'єднання адвокатів? Дозволю собі сказати, що ті зміни, які пропонуються, вони ще не пройшли навіть обговорення на місцевому рівні. Тобто ми лише знаємо, що такі законопроекти внесені, вони будуть обговорюватися, вони будуть
редагуватися, але мені здається, що, знаєте, досконалості меж немає, і кожен, хто намагається прописати адвокатуру, пише її на свій розум. В той час, як той же самий закон 2012 року, який прийнятий діє на сьогоднішній день, він пройшов багато обговорень, а на нашу думку, він більш-менш досконалий. Ми не вичерпали всіх його резервів, щоб на сьогоднішній день кардинально міняти. Той законопроект, який вніс президент, він більше стосується структури адвокатури. По-новому хочуть запровадити систему ієрархії, починаючи зверху і донизу, розписати по-іншому механізм здавання іспитів і механізм контролю. Хоча й на сьогоднішній день він досить ефективний на сьогоднішній день. Тобто, по суті, механізм контролю від самоврядних органів знову повертається в Мін'юст? Ні. Він продовжує бути на місцевому рівні, але ми чуємо заяви міністра юстиції про те, що адвокатуру треба реформувати, тому що вона нібито спить. Але мені здається, що це більше суб'єктивний погляд, ніж об'єктивний. Держава має право вдосконалювати систему адвокатури, але вона має це робити з участю самих адвокатів, а не нав'язувати адвокатам своє бачення і свій погляд. Я думаю, що той законопроект, який є зараз в інтернеті, він буде скоригований з врахуванням думки адвокатів. На сьогоднішній момент, тобто я розумію, що широкого обговорення на загал не відбулося. Тобто це відбулося написання десь кулуарно в адміністрації президента і все? Широке обговорення, воно завжди йде. Воно йде, обговорення і так далі. Але питання, що попаде в законопроект, які саме напрацювання, воно є, скажімо, досить таки актуальним, тому що можна багато обговорювати. Адміністрація президента розробить свій законопроект. І я думаю, що Верховна Рада його прийме. Тому і на нашу думку, такі законопроекти, вони мають, закон він не родиться з нічого. Не можна просто так от задумати, і так є закон. А закон сам, він повинен звідкись випливати, він повинен виростатися. Так от, я вважаю, що такий закон, він має виростатися в адвокатському середовищі і лише тоді набути якогось законодавчого рівня. А просто так написати, скільки в нас було різних законів, навіть було, якщо пам'ятаєте, що приватизоване майно є спільною сумісною власністю подружжя, хоча на це не затрачено жодних грошей, ну і так далі, які діяли кілька місяців. Тому і закон він має бути, по-перше, виваженим, по-друге, він має бути зрозумілим. Ми ще пам'ятаємо, здається, Ерл Бергер це казав, голова Верховного суду Сполучених Штатів, з епохою якого, з ім'ям, верніше якого, пов'язує цілу епоху в судочинстві і в законодавстві. Він казав, закон, він має бути зрозумілим. Тому що якщо закон не зрозумілий, це так само, як дитячі каракулі, які б ми не поставили в саму дорожчу рамку, вони ніколи не стануть витвором мистецтва. Хочу, якщо можна доповнити своїх колег, я погоджую з їхньою думкою і хочу зауважити, що діючий закон вступив в силу у 2012 році. Ми з ним працювали і жили всього 4 роки. І так, він пройшов певну пробацію, він не є досконалим, але саме адвокатура, яка вже користувалася і жила по цьому закону, і діяли органи адвокатського самоврядування, саме адвокати зсередини бачать недоліки цього закону, де необхідні зміни, доповнення. Тому вирішувати долю закону без адвокатури, мабуть, доцільно було б внести якісь зміни, доповнення до цього закону. Тому що 4 роки – це всього тільки перші кроки, перша пробація цієї самоврядної організації, як незалежна адвокатура. Тому в нас такі думки, ми би хотіли прийняти активну участь в обговоренні певних законопроєктів, по яким нам потім треба буде існувати, жити, працювати. А загалом, як така стратегія розвитку адвокатури України, вона існує, чи вона існує лише десь на папері і десь якою взагалі не послуговуються наші законотворці, коли говорять про написання тих чи інших нових законів, правок? Така стратегія, якщо її говорити на законодавчому рівні, її, звичайно, що немає. Є стратегія розвитку громадянського суспільства, хоча, в принципі, адвокатура теж можна її віднести, тому що ми не говоримо, що це державний орган. Є інші стратегії, але окремо такої стратегії розвитку адвокатури на законодавчому рівні, звичайно, що її немає. Вона може існувати там в думках певних адвокатського середовища, в певних адвокатських об'єднаннях, спільнотах і так далі, і тому подібне. Розумієте, ми завжди живемо і завжди ми реформуємо. Та реформуємо, туди реформуємо. Давайте ми трошки поживемо, так як є.
Угу. Зреформували, давайте попробуємо жити. Або ми раз реформували, вже реформуємо далі і так далі, і так далі. Скільки я пам'ятаю, ми все реформуємо. Власне, коли ми говоримо про входження України в європейську спільноту, чи маємо ми всі підстави говорити, що наше законодавство і, власне, і в контексті захисту прав адвоката, надання йому можливості професійно здійснювати свою діяльність, вони тотожні з законодавством європейським? Якщо ми говоримо взагалі про законодавство, у нас прекрасне законодавство. Наша Конституція, вона одна з найдемократичніших Конституцій світу. Але поряд з декларацією закону є ще поняття його виконання. Є поняття, щоб таке зване, щоб закон працював. А тут же є питання. Тобто в нас немає покарання за невиконання закону? Ні, так не можна сказати, що немає. Не діє механізм виконання? Не завжди закон працює. Є покарання, є закон, лише треба, щоб його виконували, існував механізм контролю, а от з цим механізмом все впирається в людський фактор. У нас дуже багато суб'єктивного. На жаль, на простому прикладі, коли людина звертається до суду, на жаль, багато що залежить від того, який суддя буде розглядати справу. Попала справа до одного судді, ми знаємо, що на протязі місяця максимум двох буде рішення. Законне воно, незаконне, але воно буде на підставі тих документів, які сторони подали до суду. Справа попадає до іншого судді, воно буде слухатися рік. Ми вже наперед знаємо, що воно буде слухатися рік. Чому? Ну, в силу різних причин. І от механізму контролю за тим, щоб справа слухалася не рік, а два, він вроді як є, і його насправді немає. Тому що якщо починаєш писати скарги, ти нариваєшся на неперспективний, як кажуть, розгляд справи, можливо. Тобто суддя може знайти законний механізм і виправдати себе і далі продовжувати, чи ні? Мова не йде про виправдання його поведінки. Він, знаєте, кажуть, все зводиться до того, кожен працює так, як вміє працювати. Да? Щоб стати адвокатом, треба здати іспит. Треба пройти стажування. Так само, щоб стати суддею, треба теж здавати іспити, проходити певне. Але ну, не всі ж працюють однаково, правда? І в даному випадку ніхто не говорить, яке рішення прийме суд. Ми говоримо про сам механізм прийняття такого рішення, що в законі чітко написано, рішення має бути прийнято не більше, ніж строк 2 місяці, але воно не дотримується. І відповідальності за це. В одних судах, ми всі знаємо, ходимо по адміністративних, по господарських, по цивільних судах, ми всі знаємо, що в господарському суді 2, максимум 2,5 місяці буде рішення. Буде. В цивільному процесі теж є строк 2 місяці, але рішення приймаються роками. Чому? Відповіді немає. В нашій області, зокрема, відбувалася реалізація проєкту під назвою «Справедливий суд. Міф чи реальність». До нього, власне, реалізуючи цей проєкт, опитування зверталися і до адвокатів, і до людей, які відвідують суди, чи опинилися в той чи інший момент. Результатом цього опитування стало, що люди наші довіряють судам. Разом з тим, скажімо, загальна думка, що наші суди далеко не досконалі. З чим вам доводиться зіштовхуватися, окрім от зазначених випадків, якщо ми говоримо про необхідність змінювати систему? Будемо казати, що люди довіряють судам, і ця робота довіри судам починається з адвоката. Тому що будь-яке звернення до суду починається з того, що людина приходить до адвоката, і багато в чому клієнт зорієнтований і в очікуванні своїх перспектив отримує в першу чергу від адвоката. Є такі адвокати, які, на жаль, ведуть людей до суду, розуміючи, що справа не перспективна. І він це розуміє наперед. Але, на жаль, грошовий складовий цього процесу має перевагу, і людина розуміє, якщо він зараз відмовить цьому клієнту іти до суду, він піде до іншого адвоката, заплатить йому і піде так само до суду. Тому краще вже я його поведу до суду. Людина отримує негативний результат. Хто винний? Суд. В той час, якби от ми оцінювали роботу цього колеги, ми би сказали, тобі не було з чим іти до суду, ти не повинен був вести людину до суду, тому що це є судова практика, є законодавство, воно вже все перевірено десятки раз. Тебе не перспектива, а людина хоче. А потім людина каже, суд несправедливий, бо він не задоволив моїх вимог. Я знаю про це опитування щодо справедливого суду. Дійсно, люди довіряють суду, але мова не в тому, що суди приймають
приємні чи неприємні рішення, а проблема в тому, що більша проблема з виконанням цих рішень, які у нас і багато скарг в Європейський суд, саме тому, що багато з рішень українських судів не виконуються. Можливо, це ставить людей в питання, а чи потрібно йти до суду, якщо потім виконати ці судові рішення є неможливо. І ще в частині довіри до суду, як на мою думку, то великою мірою довіра до суду залежить від можливості сторони процесу реалізувати свої процесуальні права. І саме тут я вважаю, що є не те, що корисною, а безумовно потрібною виключне представництво прав адвокатами. Оскільки судді обмежені в процесуальних своїх правах, суд не може збирати докази. Суд може тільки давати оцінку доказам. А іноді люди, які звертаються до суду, вони просто не знають процесуальних обов'язків, як необхідно зібрати ці докази, коли їх необхідно надати до суду. І саме через це неможливість реалізувати незнання своїх процесуальних прав, і іноді вони отримують незадовільні рішення. І саме тут в нагоді може стати професійна правова допомога. В нашій державі набула чинності норма щодо безоплатної правової допомоги адвокатів в судах на вторинному рівні, по суті, не лише, от, як ми раніше кілька років тому говорили про на первинному рівні щодо консультацій, а зокрема ці процеси здійснювалися і на рівні громадської організації. Так? На сьогоднішній момент, як ви оцінюєте діяльність цієї системи? Чи виправдала вона себе в нашій області, зокрема? Говорячи про безоплатну правову допомогу, вона держава її закріпила на нормативно-правовому рівні. Є закон про безоплатну правову допомогу. Так, вона дійсно розділена на первинну, розділена на вторинну. Надавати оцінку такій системі, я вважаю, воно б не зовсім було б коректно, тому що система працює, є адвокати, які там пройшли конкурсний відбір і є в реєстрі. І, в принципі, правова допомога надається. Як ви не кажіть, але якщо особу затримано, адвокат вийде обов'язково. Говорити про саму систему, про її там, чи забюрократизованість, ще якусь внутрішні там недоречності з точки зору кожного, звичайно, що можна. Але ми маємо те, що маємо, все одно система працює і побудовано то, чого в нас раніше не було. Ота безоплатна правова допомога, вона надається не лише в кримінальних справах зараз, а й в цивільних справах, але часто люди не задоволені тим, як представлені їхні інтереси в судах тим чи іншим адвокатом. Я вам скажу більше, люди не задоволені навіть тоді, коли вони платять гроші, і не задоволені якістю допомоги адвоката, не кажучи вже про щось безоплатне. По-перше, наскільки я на цій темі розуміюсь, кримінальна справа, вона не залежить від майнової можливості особи сплатити кошти. Да? Так, ну, в якійсь мірі залежить, але навіть якщо людина має таку можливість, то її в будь-якому разі нададуть адвокату в момент затримання при перших слідчих діях. Наскільки я розумію, цивільна, адміністративна, да, вона вже залежить від майнового стану особи. Знаєте, як багато говорять зараз про субсидії, що вони не так використовують гроші. Так само десь і правова допомога – це в якійсь мірі субсидія держави тим людям, які її потребують. Але, як правило, люди не мають коштів на оплату професійної правової допомоги, не мають можливість обирати собі адвоката, вони йдуть в центри безкоштовної правової, і він не може сказати, я хочу цього адвоката або іншого. Йому дають того адвоката, який є в реєстрі адвокатів, і які на сьогоднішній день, да, які перевірені, вони здають іспит. На нашу думку, от мій колега говорить, що не варто говорити про саму систему, але знову ж таки держава пішла, на нашу думку, не по тому шляху. Не потрібно було створювати альтернативну, ніби як безоплатну державну адвокатуру в лапках. Тому що вона, по суті, не є безоплатною це ж не безплатна допомога. Кошти все одно ж сплачуються, але з бюджету. Ну, з бюджету. А там, де є гроші з бюджету, там те, що доходить до кінцевого, да, споживача, складає відсоток від того, що на це виділяється. Да? Якщо витрати на правову допомогу, наскільки мені відомо, складають 25% те, що отримує сам адвокат. А 75% вони йдуть на адміністрування. Для чого?
Є професійні адвокати, які готові виконувати цю роботу. Платіть їм, вони вже самоорганізовані, в них вже є структура, вони вже один одного знають і керують цим процесом. Платіть всі 100% тим адвокатам, які надають цю безоплатну правову допомогу. Але це риторика. Можна багато говорити, можна багато сперечатися. Може бути багато різних організаційно-правових форм. Але те, що система є і вона працює, на мою думку, це вже все одно позитивно. Тому що ми пам'ятаємо, як було раніше, да? Коли не було безоплатної правової допомоги, коли фактично не можна було знайти слідчому органу адвоката і так далі, то система є. Нагадую глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. 61-90-60. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. І скажіть, будь ласка, а чи існують обмеження? Скільки разів можна скористатися послугами безоплатної правової допомоги? Дякую. Нема таких обмежень. Якщо особа підпадає під стандарти діяльності, якщо вона є реципієнтом такої допомоги, то, наскільки мені відомо, таких обмежень не існує. Скажіть, будь ласка, а якщо поглянути знову ж на наше законодавство, і чи треба вносити якісь зміни, аби наші адвокати мали можливість працювати в Європі, і європейське законодавство відповідало, ну, скажімо, наше законодавство абсолютно відповідало європейським там стандартам і нормам? Ну, скажу вам так, що ви говорили про гарантії права адвокатської діяльності, то скажу вам, що на гарантії та права адвокатів, які закріплені в нашому законі, вони є фактично майже аналогічними з тими, які закріплені у Загальному кодексі правил для адвокатів країн Європейського співтовариства, який був прийнятий в Страсбурзі в 1988 році. Тому для того, щоб наш адвокат працював за кордоном, то він повинен там вже акредитувати свою діяльність і відповідати вимогам їхнього законодавства, розумієте? Тому що в них там свої правила, свої кодекси, свої процесуальні норми. Для того, щоб іноземний адвокат працював у нас, то він може приїхати, він може подати, зареєструватися, внестись до єдиного реєстру адвокатів і розпочинати тут свою діяльність безумовно. А наш адвокат там може працювати тільки згідно з їхнім законодавством. Валерію Габоровичу, але права і свободи наших адвокатів, вони декларативні чи вони реально діють на території нашої держави? Вони реально діють, хоча в якійсь мірі, не в повній мірі їх можна назвати реалізованими. Ну от ви задаєте питання, якої саме сфери, от, на вашу думку, у нас є декларативність прав адвокатів? Адвокат має право робити запити. Вони регламентовані досить детально, вплоть до того, що є відповідальність посадової особи за ненадання відповіді на запит адвоката. Да? Гарантія адвокатської діяльності навіть в тому, що порушити кримінальну справу і проводити якісь слідчі дії стосовно адвоката можна лише за поданням прокурора області, не будь-якого прокурора. Це все є механізми. Да? Адвокат має право на таємницю особистого спілкування з клієнтом, на обмеження перевірки його персональних даних. Ну, вони всі працюють. Друге питання, що на практиці ми стикаємося з іншими прикладами, коли адвокатська спільнота об'єднується, стає на захист своїх колег, тоді саме, коли їх починають ототожнювати з клієнтом, коли адвокати захищають можновладців, яких називають командою попереднього президента, і коли починають тиснути на адвокатів, по суті, приписуючи їм ті дії, яких вони і ніколи і не вчиняли. І мені здається, що іноді, от, до речі, в новому законі про адвокатуру дуже є цікавий розділ, який говорить про те, що в тих випадках, коли адвокат займає певну посаду в якихось державних органах влади, то він повинен виконувати свої обов'язки адвоката лише в судах. Коли він працює на якійсь посаді, не можна на нього розповсюджувати гарантії адвокатської діяльності, тому що вони не пов'язані з адвокатською діяльністю. Є, ну, якщо загальними словами, то ті гарантії права, які прописані в законодавстві, вони є, реально існують і ними можна користуватися. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми чуємо вас. Говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка.
Я хочу запитати, в общем, якщо, допустимо, суддя не брала до уваги всіх документів, які були в доказовій базі по факту того, що було подано до суду, то як можна зараз звернутися, допустимо, щоб цю суддю надалі не допустити до цього крісла, де вона зробила злочин, бо це був злочин її сторони, де вона не брала нічого до уваги того, що вона мала розібратися по факту того всього, що було по справі. Дякуємо за питання. Судячи з самого питання, термінологія доказова база говорить про те, що людина вже на перший день. Не перший день ходить по судах, і це продовження теми довіри до суду. От якщо суд задовільнив вимоги громадянина, я довіряю суду, суд справедливий. Суд не задоволив вимоги, суд несправедливий. І зразу питання, як притягнути до відповідальності суддю? А хто сказав, що його рішення неправильне? Є на то апеляційна інстанція, є касаційна інстанція. Якщо суддя не врахував тих доводів і аргументів, знову ж таки повертаючись, скористайтесь професійною допомогою адвоката, саме професійною допомогою. Ну, і теж ж не кожен адвокат, можливо, спеціалізується на тій справі, про яку людина говорить, але знайдіть того адвоката, який володіє цією тематикою, складіть гарну апеляційну скаргу, я більш ніж впевнений, що апеляційний суд врахує всі ваші документи, всю вашу доказову базу. Трапляється іноді, що апеляційний суд робить якісь помилки, для того існує вищий спеціалізований суд. І в тих випадках, коли навіть вищий спеціалізований суд приймає різні рішення по одних і тих же питаннях, на то є Верховний суд, і до того доходять. Тобто існують механізми відновлення порушених прав громадянина, але переходити одразу на особистості, говорити, що треба покарати суддю, щоб вона не здійснювала правосуддя, ну зовсім трошки не той акцент і на той напрямок. Я більше скажу, що завжди має бути толерантність в взаємовідносинах як сторін, адвокатів, так і суду. Якщо сторона чи адвокат, він може свою позицію викласти в позовній заяві, наприклад. Суддя розглядає справу. Він свою позицію викладає в рішенні. Якщо не згідний з рішенням, є теж можливість викласти свою позицію. Її можна викласти в апеляційні скарги, в касаційні скарги і так далі, і тому подібне. Но я би хотів, щоб це було якнайменше взаємних таких звинувачень. І переходь, як казав Валерія, більш на особистості. Тому що кожен має свої процесуальні права і має свої процесуальні можливості. Разом з тим, дія при членів чи при Раді адвокатів Хмельницької області і ота дисциплінарна комісія. До речі, які скарги вона розглядає, які проблеми вирішує, і яким чином маєте можливість вплинути на адвокатів, своїх колег, які в тій чи іншій мірі або ж неналежним чином виконують свої обов'язки, або ж в силу незнання допускають певні помилки. Андрій Петрович, як член Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії нам... Ну, ви розумієте, там трошки інше. Якщо ми говоримо про органи адвокатського самоврядування, то комісія, вона не при раді діє. Як є рада адвокатів Хмельницької області, так і є кваліфікаційно-дисциплінарна комісія Хмельницької області. Кожна особа, яка вважає, що будь-яка особа, яка це відома, що адвокатом здійснено порушення правил адвокатської етики, порушення законодавства про адвокатуру та адвокатську діяльність, вправі звернутися з відповідною скаргою до дисциплінарної палати, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, в даному випадку Хмельницької області. В тому випадку, якщо є ознаки проступку в самій скарзі, після попередньої перевірки порушується провадження у справі. Порушується провадження у справі, це ще не означає, що адвоката притягнуть до відповідальності. Здійснюється перевірка. В тому випадку, якщо дійсно є склад дисциплінарного проступку. Що це може бути? Ну, до прикладу, завідомо адвокат повів людину в суд з завідомо програшною справою. Чи це може бути? Це правова позиція. Я би інше назвав. Наприклад, особа просить адвоката написати апеляційну скаргу на рішення. Адвокат вважає, такого не робить. В такому випадку, звичайно, що це проступок.
що адвокат повинен належним чином здійснити свою правову допомогу. Можливо, можливо, треба уточнити. Не просто відмовився, да, написати, а коли взяв гроші, уклав угоду. І відмовився. І не то, що відмовився, просто нічого не робить. І безпосередньо в правилах, я доповню, якщо можна, в правилах адвокатської етики чітко розписані правила, за якими адвокат повинен працювати і надавати правову допомогу клієнту. Саме відносини адвоката і клієнта. От якщо відбулися порушення якихось цих пунктів, чи не повідомляв про хід справи, чи там не являвся засідання, не приймав участі, то це вже є, можна говорити про наявність там підстав для звернення, а вже кваліфікаційна дисциплінарна комісія визначає. Левова частина звернень громадян стосується гонорарів. Тобто, як правило, люди скаржаться на те, що адвокат дорого взяв, що адвокат нічого не зробив за ті гроші, що взявши доручення на ведення справи, адвокат не йде до суду, як каже моя колега, не інформує свого клієнта про розгляд справ. Тоді людина, вичерпавши можливості мирного врегулювання, зможе написати скаргу на адвоката, якого не може знайти, в якого не може забрати документи і не може отримати роботу, за яку заплатила гроші. При цьому люди досить активно користуються цим правом останнім часом, і кожен адвокат має право прийти на дисциплінарну комісію, надати свої пояснення. І от Андрій Петрович, як член Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, він розглядає, приймає участь в розгляді скарг або клієнтів, або адвокатів вже на рішення Хмельницької обласної комісії. Ну, цілком слушно, Валерій Габорович зауважує, що якщо дійсно адвокат прийняв на себе виконання доручень, незалежно від того, там оплачено йому чи не оплачено, але є угода, звичайно, що він повинен приступити і робити. Але сам розмір гонорару, він не може бути предметом скарги, він не може розглядатися. Це вже все може творитися в судовому питанні. Дякую за відповідь. 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Дивіться, я хочу вас попросити, може мені підсказати, дивіться. Я працював свій час за головним ліком санаторії, профілакторії «Іскра», юнітко радіотехнічного заводу «Чоботка». Це санаторії в 98-му році, передали в обласному тут диспансер. І мене з моєю сім'єю, мама, жінка, і сім'я три чоловіка, передали разом тут диспансер, передали. З умовою такою, що пізніше, що проживати там не можна, тому що сама панка написала проти 30-30 проживати проти покладено. От, і в акті передачі є пункт 17, де написано, що передано служебний дом, який проживає три чоловіка. В чому суть вашого запитання? Ну, от я рік чи два ходив по профсоюзам до влади. Ніхто мене нічого не відсуляв, наоборот. В общем-то, хотіли допомогти мені, щоб мене звідти висунули. Суть вашого запитання? От. Я звернувся в суд. Мабуть, людину цікавить конкретне... Я так розумію, його виселяють з службової квартири. Я думаю, що наша передача не може дати відповідь на це питання. Я думаю, що цій людині треба звернутися з документами до адвоката. Пройшов всі суди. І це, знову ж таки, це слова. Треба бачити документи, треба спілкуватися з людиною навіть не в телефонному режимі, а особисто. Посидіти годину, розібратися, розкласти, намалювати всю схему і пояснити на пальцях людині, що треба зробити або що вже не можна зробити. Тому що, судячи по її словах, людина вже пройшла великий шлях і, можливо, вона вже вичерпала всі можливості, але її не влаштовує результат, тому вона має останню надію на телефонний дзвінок. Але я ще помилково люди вважають, що ми оскаржимо рішення національних судів до Європейського суду з прав людини. Що ми оскаржимо, там знайдемо правду, нам все скасують. То не варто забувати, що Європейський суд з прав людини не є судом
четвертої чи третьої інстанції. Він просто не вирішує питання про скасування рішень наших національних судів. Він розглядає лише в контексті порушення прав людини по конвенції. І не більше. Скажіть, будь ласка, а чи маєте ви вплив на тих адвокатів, які надають ту безоплатну правову допомогу, якщо в разі люди звертаються з листами, з зверненнями до вас, що їхні права чи то не повну? Ну, я скажу з дозволу колег. Впливу на будь-якого адвоката ми не маємо. Ніхто. Ні. Орган адвокатського самоврядування як рада, ні кваліфікаційна дисциплінарна. Ми можемо тільки кваліфікаційна дисциплінарна комісія притягувати до дисциплінарної відповідальності. Для контролю надання якісної, своєчасної та повної безоплатної правової допомоги при Раді адвокатів Хмельницької області створена комісія з якості надання такої допомоги. Якщо в судовому там засіданні, чи під час надання правової, чи за зверненням там громадянина, кому надавали безоплатна правова допомога, центр надання безоплатної правової допомоги звертається до цієї комісії про те, що особа заявляє про неналежну, неповну, неякісну безоплатну правову допомогу. Тоді комісія на своєму засіданні перевіряє ці обставини, вивчає матеріали справи і дає висновки про те, чи дійсно така допомога надавалась якісно, в повній мірі і своєчасно. Якщо ж комісія вбачає в діях адвоката ознаки дисциплінарного проступку, тоді вона ці матеріали може передати на розгляд дисциплінарної комісії адвокатури. Тому саме за якістю надання безоплатної правової допомоги контролює саме ця комісія. Так. У нас є ще один телефонний дзвінок. 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, да. Добрий вечір. Доброго вечора. Я, наскільки знаю, що 19 грудня відзначається свято День адвокатури. Я хочу привітати шановних адвокатів, гостей цієї студії з таким гарним святом. Ви вірно сказали, що всім неможливо, ну ніби як угодити. Але дякую за цю справу, що є. Великі вам поклон. Спасибі за побачення. Спасибі за привітання. Власне, якщо поглянути на ситуацію загалом в нашій країні, чи складно працювати адвокатом нині в наших реаліях? Складно будь-кому працювати професійно і відповідально. Да? Я думаю, що адвокатам не тяжче працювати, ніж суддєю, чи прокурором, чи нотаріусом, чи лікарем, чи навіть журналістом. Головне, щоб людина відповідально ставилась до своєї роботи і була професіоналом в своїй сфері. Людина йде на певну роботу, розуміючи, що її очікує, і має відповідати вимогам сьогодення. Якщо враховувати реалії сьогодення, то вважаю, що останнім часом трошки посилюється тиск на адвокатуру з боку порушення прав та гарантій адвокатської діяльності. Ми бачимо і про те, що ці необґрунтовані, безпідставні і незаконні обшуки проводяться в офісах адвокатів, що адвокатів ототожнюють з їх клієнтами. Ми знаємо про резонансні вбивства та напади на адвокатів. Саме тому при органах адвокатського самоврядування були створені комітети захисту прав адвокатів, які створені з метою оперативного реагування на такі порушення. Такий комітет створений і при Раді адвокатів Хмельницької області. Якщо до Ради адвокатів надходить звернення адвоката про те, що якимось чином порушені його права чи гарантії надання адвокатської діяльності, відповідно, відразу Рада або адвокатів або самостійно, або через комітет оперативно реагує на дані порушення. Ми контролюємо, щоб в нашій області, ну дякувати Богу, в нашій області немає таких кричущих порушень, хоча в цьому році було надійшло до Ради адвокатів Хмельницької області таких 8 звернень адвокатів про те, що порушено їхні права та гарантії адвокатської діяльності. За перевіркою було встановлено, що певні звернення були безпідставні, необґрунтовані, чи то адвокати в силу нерозуміння, чи як, однак мали місце і дійсно –
втручання в адвокатську діяльність, мало місце порушення адвокатської таємниці, мало місце проведення несанкціонованих з порушенням обшуків в офісі адвоката. Тому ми вважаємо, що на сьогоднішній день такі існують ризики і такі наші гарантії, хоч вони задекларовані у нашому законі, але не завжди вони дотримуються в інші відповідні, скажімо, органи, не завжди дотримуються тих норм, які визначені законодавством. Скажіть, будь ласка, чи треба, на вашу думку, в законодавстві більш, можливо, чітко прописати саме той напрямок покращення гарантій професійної діяльності адвокатів? Ми тільки за, щоб прописати краще, більше і так далі. Чи є потреба в цьому наразі? Звичайно, що потреба завжди є в удосконаленні, особливо гарантії діяльності. Що стосується, знову ж таки, як сказала Оксана Антонівна, так самих обшуків, суддя виніс ухвалу. Ухвала оскарження підлягає на обов'язкове для виконання. А можливо, вони той суб'єкт подання і так далі, і тому подібне. Звичайно, що хотілося б ще додаткових гарантій стосовно виконання певних, не зовсім, не то ж не зовсім, а незаконних рішень контролюючих органів. Але, знову ж таки, я ще раз кажу, що наше законодавство, воно непогане. Якщо б воно все працювало, зовсім би нам непогано і жилося. Але давайте згадаємо, знову ж таки, університет, да, економічна теорія, що здається, що економіка – це база, да, а право – надбудова. Поки в нас не запрацює повним чином економіка, поки в нас будуть проблеми, в тому числі і в правовій сфері. Тому що, ще раз кажу, економіка – це ґрунт, а це вже те, що є зверху. Скажіть, будь ласка, а чи треба нині, чи є потреба в тому, аби були розширені повноваження в судах адвокатів? Чи є в цьому потреба? Не, скажімо так, не повноваження, а процесуальні права. Угу. Ми на сьогоднішній день, говорячи про рівність сторін в процесах, зокрема, візьмемо кримінальний, да, процес, угу, про рівність сторін, однак адвокати обмежені в своїх правах на збирання доказів, на отримання інформації, яка може слугувати захисту наших клієнтів. Тому я думаю, що на сьогоднішній день повинні бути внесені відповідні зміни до законодавства в частині рівності прав сторін, сторони обвинувачення і сторони захисту. Якщо ми знаємо, що на запит суду, органів слідства, безумовно, всі надають відповідь, то на сьогоднішній день ми бачимо, що адвокати, хоча й мають гарантію, визначену в статті 24 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, про те, що вони мають право звертатися з адвокатським запитом, хоча статті 123.2 Кодексу України про адмінправопорушення визначене адмінвідповідальність за ненадання відповіді на адвокатський запит, да, за порушення вимог статті щодо надання своєчасного, надання повної відповіді. Однак ми бачимо, що нам відмовляють по факту підстав. Можна отримати так, або ж відписку, або ж що через це місяць. Конфіденційна інформація, що це інформація, до якої не можна доступу. Хоча якби такий запит зробив інша сторона кримінального провадження, сторона обвинувачення, вона би отримала всі необхідні для неї документи. Тому я думаю, що таки потребує трошечки вдосконалення. Дуже декларативна ця норма про рівність захисту і обвинувачення. За обвинуваченням, за прокурором стоїть цілий апарат, цілий слідчий апарат, оперативний апарат зі всіма їхніми можливостями. На жаль, адвокат не може собі дозволити мати в штаті такий апарат, який стоїть за тим самим прокурором. Скажіть, будь ласка, разом з тим, на сьогоднішній момент, в нинішніх реаліях, чи можемо ми говорити, що, по суті, незважаючи на оці всі нюанси, адвокати мають можливість якісно, чітко і в повному обсязі надавати своїм клієнтам якісну фахову допомогу? Якщо одним словом, так. Мають, можуть, але все повертаємось до того, що адвокати мають бути професіоналами своєї справи. Іноді адвокати, пройшовши іспити, здавши, пройшовши стажування, коли починають приступати до роботи, ми стикаємося з тим, що вони навіть не реалізують тих можливостей, які їм закон дає, да? Очікуючи, що це зробить інша сторона, чи це зробить суд. Тому того, що написано в законі, достатньо. Мали би можливість це все реалізовувати.
Що треба для того, щоб це відбулося? Щоб нас дуже багато за дипломом юристів, але так мало юристів фахових, які справді, менша частина, ніж невеличка частина тих, хто має отакий диплом. Що треба змінити? Знаєте, це таке риторичне питання, чому багато лікарів, а йти нема до кого? Угу. Да? Чому багато юристів, а консультуються у десятка людей в місті, да? Коли один одному переказують, до того не ходи, до того піди, бо той скаже, як є, а той буде тільки гроші рахувати. Це все залежить від ставлення людини до відношення до своєї роботи, відповідальності перед людиною, яка приходить на консультацію. І тому говорити, чому так трапляються, тому що така держава, тому що такі люди, тому що така ситуація в країні, от як сказав Андрій Петрович, є базис, який визначає відношення людей і до адвокатів, і до суспільства. Поки не буде базису, не можемо говорити про надбудову. Разом з тим, я сподіваюся, що ота професійна рада адвокатів, вона все-таки зможе зробити так, аби людей не лише за дипломом, а людей-фахівців в нашій області було більше, зокрема, і адвокатів, які захищають права і представляють інтереси наших громадян. Я дякую вам, я дякую всім, хто був із нами. Це була тема, на сьогодні вона вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.